Сьогодні стартує найочікуваніша джазова подія літа «Леополіс Джаз Фест». У парку культури на сцені імені Еді Рознера виступатимуть легендарний саксофоніст Чарльз Ллойд разом з гуртом The Marvels, а також Джеймі Каллум – найуспішніший британський джазовий виконавець. Старт о 19:00. Локація дня відкриття – сцена на площі Ринок. Там на акордеоні та саксофоні гратиме дует «Пейрані» та «Парізьєн». Опісля австрійський гурт «Хай Файв» потішить вас своїм камерним джазовим мінімалізмом. Початок концерту – 15:00.